Спорт об'єднав волонтерів. У Львові на стадіоні «Динамо» майже 100 учасників взяли участь у спортивних змаганнях з міні-футболу, волейболу, стрільби з пневматичної зброї та корнхолі, тобто американської гри на точність та концентрацію уваги. Такий захід відбувся в Україні вперше. Пілотний проєкт започаткувало управління молоді та спорту Львівської ОВА та обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Зазначимо, що у події взяли участь різні об'єднання волонтерів, зокрема з гірської оперативної рятувальної служби, яка допомагає переселенцям на залізничному вокзалі, команда, яка надає медико-психологічну допомогу на цій же локації, волонтери, які працюють на арені Львів, а також дві команди з Львівського обласного молодіжного та пластового центру. Подібні змагання планують проводити і надалі.